Пане Юрію, от як ви будете згадувати ті часи, що саме перше у вас ось вспливає в пам'яті? Ну, я був учасником двох тих революцій з першого дня. В четвертому році мене швидка забрала десь на другому тижні, бо спав в наметі. До речі, у нас єдиний був намет на помаранчевій революції з червоно-чорним прапором. У 2014 році мене новина про те, що Мустафа Найєм написав «Виходимо на Майдан» застала в кабінеті віце-спікера Руслана Кошовинського, свободівця, який відіграв виключну роль в тому, що ця революція перемогла. А для мене найбільша пам'ять – це 19 моїх побратимів, які загинули на Майдані. Я дуже довго обходив Інститутську, я був 20 лютого весь день на Інститутській зранку. Ми виносили ще поранених в палацу, в готель «Україна». І після того десь півтора роки я просто не міг ходити по Інститутській, бо я ще сьогодні досі бачу ці кадри цього безумного вбивства в центрі міста. Але, на жаль, от пройшло 6 років, скільки я не звертався до прокурорів за попередньої влади, за цієї влади, я навіть не допитаний у тій справі. Ніхто навіть не запитав, що ти бачив 18 лютого в Маріїнському парку. Ми виходили з Маріїнського останніми. Ми бачили, як тітушки розбивали людям молотками голову. Я реально бачив пекло на землі. І вже пройшло 6 років, ще жоден слідчий не запитав, не допитав у якості свідку, у будь-якій якості про ті події. Мені цікаво, як відбувається. Маєте на увазі вас. І мене теж, хоча я звертав, сам дзвонив, казав, я був, наприклад, в Маріїнському парку, ми останні виходили, ми бачили все, що було. Я зроблю тільки невеличку ремарочку, ми просто будемо говорити про справи Майдану трохи згодом, тому я вас попрошу от зараз зупинитись на цій думці, для того, щоб вже ми про справи Майдану поговорили. Якщо це вже все, то тоді ми попросимо пана Андрія або одного, або іншого, або тоді ви згадуєте 21-го числа. 21-го, щоб ми з кабінету Руслана Кошовинського ввечері всі пішли на Майдан, і з того дня я всі дні ми були на Майдані до 20 лютого і майже всі ночі на Майдані Гідності. Я навіть ночував в одному зі штабів палаці, в будинку профспілок, поки він не згорів, не їздив додому, під хатою стояли тітушки. Тому всю революцію, всі дні і практично всі ночі був на Майдані. Дивіться, я хочу нагадати дуже коротко, як в 2014 році європейські наші партнери заявили про проблему розслідування Майдану і прямо сказали, хто затягує розслідування Майдану. Тоді звучало прізвище міністра внутрішніх справ Авакова, який не дав допитати беркутівців і тих поліцейських документацій, яких залучали до подій в урядовому кварталі, ми всі пам'ятаємо, хто і як організовано вивозив Беркут з Майдану. Донецький Беркут, Кримський, захищав, щоб вони поїхали і боролися проти України. Ми всі пам'ятаємо, як беркутівців завезли на Схід, де я з ними побачився в червні, як вони стріляли в мене не в денерівців, а на блокпості 3А під Слов'янськом в 13-му році, щоб 3 дні на блокпості, який в український бік повернутий, а не в російський, 3 дні постояв, УБД отримав і УБДшників звільнили відповідальності. Ми ж пам'ятаємо ці всі речі. Тому, якби система поліцейська, на жаль, ви казали, що Майдан буде тривати доки справи не розслідувані. Ні. Майдан буде тривати доки, поки не буде досягнута мета Майдану. А мета Майдану – це вільна, незалежна країна з національною, соціальною, історичною справедливістю. Це не просто вигнати Януковича і подолати наслідки його правління, що досі не зроблено. А це побудувати справедливу країну, якої немає. Тому що ви кажете, ми ж забули вимоги Майдану. Там було 12 вимог Революції Гідності. А скільки з них виконано. Євроінтеграція виконана, окупаційний закон Ківалова-Клінченка скасовано, 2. А там був податковий кодекс Азарова, пенсійне законодавство, там було багато речей, про які потім забули. Тому поки цього не буде, Майдан, якби це природня форма продовження національної революції. Українці втомилися жити в колоніях і неоколоніях по справах Майдану. Очевидно, зараз це розслідується, це 100%. Очевидно, влада зараз зайняла дуже дивну позицію, що і ті винні. Тобто, до чого буде вести Зеленський? Давайте ми і там шукати винних, а потім це все закриємо. І що найгірше, тих людей, яких звинувачували в організації масових вбивств, їх просто відпустили. Недавно відпустили останнього. СБУшного керівника, здається, Щеголів його прізвище, генерал, який керував цією операцією, людину вбивства на Майдані, його вже відпустили. Його немає. Ще трошки і садити не буде кого. Їх всіх спокійно відпускають за межі країни. І вже будуть шукати через майданівців, кого будуть садити. Я вважаю, що наша справа не закінчена.
І для того, щоб не передавати своїм дітям, яким достатньо буде своїх справ, цей тягар того, що ми не виконали, ми мусимо виходити на Майдани і закінчити те, з чим ми виходимо на Революцію Гідності. Вона не закінчена. Живемо в час контрреволюції негідників. І в нас є вибір – або боротися за наші ідеали разом, або бути посадженими, розстріляними, знищеними поодинці. Третього не дано, тому що Путін нас просто так не відпустить.